Надзвичайний тренінг для представників справді неординарної професії відбувся в Миколаївській обласній дитячій лікарні. Свою майстерність перед студентами університету культури показували лікарняні клоуни. Сподобалось і маленьким пацієнтам, і дорослим. Сміх – найкращі ліки, особливо, коли їх у великих дозах дітям дають клоуни. І приходять вони не на чийсь день народження, а заходять з повітряними кульками до лікарняної палати. Лікарняна клоунада з'явилася в Італії. Перший проєкт на кшталт цього миколаївські волонтери разом з кількома громадськими організаціями організували у 2012 році. І знову повернулися до нього. Бажаючих знайшли у Миколаївській філії Університету культури і мистецтв. Молодь із задоволенням навчається дійсно складному мистецтву розважати пацієнтів лікарень. Виявляється, для лікарняного клоуна існує віковий ценз. По уставу больничних клоунов должны быть люди не менее 21 года. Но я хочу вам сказать, что, к сожалению, у нас не так много людей, которые, взрослых людей, которые хотели бы себя посвятить этому благородному делу. Жартівники наче ластиком стирають біль з дитячого обличчя і малюють на ньому посмішку. І забуваю, що клоуни – це теж дорослі, які обрали складну професію. Ми їздимо, навчаємо людей по всій Україні, Запоріжжя, Харків, Київ, Черкаси, Луцьк. Десь виходить, десь не виходить, але хочеться, то, щоб таке було скрізь. Два роки назад у нас були, ми теж проводили з лікарняної клоунади таку зустріч. От. Тоді у нас була група ентузіастів, але вони трошечки походили, і зараз хочуть вони теж якби трішки підвищити свою кваліфікацію. До галасливого натовпу клоунів органічно приєднався і священник, отець Георгій Капелан. Але розважав маленьких пацієнтів травматологічного відділення не гірше за інших. У минулому спробував себе у якості лікарняного клоуна. До того, як мені руку положили сам священник, я теж був больничним клоуном і теж ходив к діткам. Зараз я більше сопровождаю і духовно підтримую. Лікарняні клоуни обійшли всі палати травматологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні. І всюди їх зустрічали з посмішкою. Причому раділи незалежно від віку. Клоуни знайшли підхід навіть до вимогливих до всього підлітків. Сподобалося усім – і дітям, і батькам. Ну, вони прибіжали так різко, одразу почали всім показувати щось, бити по рукам, по ногам. Як доктора розрисовувати почали, бульбашки пускати. Цікаво було. Діти всі розвеселилися, їм приємно. Так би частіше і побільше, їм це подобається. Це дуже добра справа. Головне, незвичайним гостям дитячої травматології вдалося. Вони отримали найдорожчу нагороду – дитячий сміх. Олена Міщенко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.